буває таке, що ось у ванній кімнаті є щілини, які треба закрити. Зробимо це. Ну, по-перше, треба взяти ось туалетний папір, відірвати і насухо протерти. Беремо ось усюди, витираємо, щоб не було вологи. Ну ось все повитирало, сухе вже. Тепер беремо і вставляємо, наприклад, герметик каучуковий ось у цей пістолет. Рукавички захисні теж одягніть, щоб можна було замастити. І ось отак от видавлюємо рядочок за рядочком. А потім ось отак от обережно пальцем розмазуємо, щоб воно було красиво. Аналогічно я зробив там, де був душ. Треба було прибрати ці щілини, щоб волога туди не попадала. Таким чином все тепер заізольовано і волога сюди не буде попадати, особливо ось в критичних місцях, там де буде душ.